Вівторок, 8 жовтня, ви дивитесь новини у студії Руслана Ткачук. Вітаю! Сьогодні у будинку офіцерів попрощалися із 46-річним льотчиком Віталієм Степаненком, який загинув минулого тижня на Львівщині через падіння літака АН-12. Тоді Віталій був командиром екіпажу. Попрощатися із ним прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали чоловіка на кладовищі у Сабарові. У нього залишилась дружина та двоє дітей. Віталій був одним з військовослужбовців, тоді ще військово-повітряних сил, зараз повітряні сили, який служив в бригаді транспортної авіації в місцевій Вінницькій. Як і багато пілотів, льотчиків військових, після того, як вони йдуть в запас, шукають роботу в авіаційних частинах на комерційній основі. Віталій працював в одній з авіаційних компаній українських і здійснював комерційний рейс з посадкою на дозаправку у Львівському аеропорту. Ну, на жаль, так стало. Добріший душі чоловік, який всі життєві труднощі сприймав завжди з улыбкою. І взагалі я вважав, що будь-яка трудність вона преодолима. Був прекрасний друг, взагалі. Льотчик, льотчик від Бога. Ну, без привлечення, він літав краще всіх на курсі. Вилетів самим першим. На борту АН-12, окрім Віталія, було ще двоє вінничан. 50-річного борттехніка Ігоря Завадюка поховали вчора на місцевому кладовищі. У лікарні Львова в реанімації залишається Андрій Омелькін. Про це Суспільному розповів лікар-травматолог Юрій Вовчко. Нагадаю, 4 жовтня близько 7 години ранку у селі Сокільники поблизу Львова розбився літак АН-12. На борту літака було 8 людей, 5 загинуло. Усі вони українці, про це Суспільному розповів слідчий Андрій Кумечко. За інформацією офіційного сайту Міністерства інфраструктури України, літак АН-12, який належав перевізнику «Аероальянс», здійснював чартерний вантажний рейс із аеропорту міста Віго в Іспанії та прямував до Стамбулу. За фактом аварійної посадки літака на Львівщині поліціянти відкрили кримінальне провадження. Необережне поводження з вогнем під час паління могло стати причиною вчорашнього займання будинку в селі Багринівці Глітинського району, де загинуло двоє людей, розповів Суспільному речник обласних надзвичайників Олександр Кутовий. До місця події було направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини в кількості 4 рятувальників. На момент прибуття бійців ДСНС горіли домашні речі, меблі. Пожежа відбувалася на площі 6 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат рятувальники виявили тіла 78-річної господарки будинку та її 52-річного сина. Рятувальники о 10 годині 59 хвилин пожежу локалізували, а об 11 годині 4 хвилини ліквідували. Нині проводиться експертиза, яка покаже, чи був власник будинку на момент загоряння п'яним, додає Кутовий. На схід України для виконання службових обов'язків відправились вінницькі поліціянти. 35 копів зі структурних підрозділів поліції Вінниччини замінили своїх колег. Про таке Суспільному розповів заступник начальника обласного главку поліції Руслан Мороз. Попередньо вони їдуть охороняти декілька блокпостів, а також патрулювання території, які визначаються вже штабом ООС. У чергове відрядження бійців провели їхні родичі, а також вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації. В рамках всеукраїнської акції «Шануй захисника України» ювенальні поліціянти разом із дітьми подарували бійцям янголів-оберегів. Дізнатися більше про професію юриста та прокурора змогли студенти, які навчаються за спеціальністю юриспруденції. Для них представники управління юстиції провели правовий майстер-клас, під час якого фахівці профільних відділів ділились власним професійним досвідом. Наталя Колодій розповість більше. Юрій Мушинський навчається на 4-му курсі Вінницького кооперативного коледжу за спеціальністю юрист. Каже, спочатку хотів працювати за фахом. З роками, додає, світогляд змінився. Тепер хоче їхати працювати за кордон. Я, наприклад, недавно приїхав з Германії. Поїхати в Германію. Але в плані юриспруденції в Германії я себе не бачу. Там потрібні люди з руками.
Якщо я не піду по шляху юриспруденції в Україні, то, напевно, я вивчусь на якусь технічну освіту і піду працювати за кордоном. Саме для таких, як Юрій Мушинський, і проводять правові майстер-класи, говорить начальник головного територіального управління юстиції області Юрій Круголь. Адже, додає, за останні роки в сфері юриспруденції існує нестача кадрів. Жалко втрачати людей, ті, які потенціально спроможні працювати на державній службі і реалізовувати, і, скажімо так, і робити наше життя краще. Люди зразу хочуть отримувати досить високу заробітну плату. В правовому майстер-класі можуть взяти участь студенти, які здобувають юридичну освіту. Власним досвідом з ними діляться нотаріус, суддя, представники поліції та виконавчої служби. Оксана Муляр працює прокурором 18 років. Каже, професію обирала сама. Наразі працює в суді. Коли сама була студентом, мені завжди були цікаві практики. Що таке практики? Це ті люди, які приходили і розказували про проблеми або ті факти, які є в житті повсякденно. Вони більше набагато запам'ятовуються, ніж ота сира, просто студентська якась наукова діяльність. Чому? Тому що не завжди може науковець розповісти про цікавий факт, який би запам'ятався. Викладачка Тернопільського національного економічного університету Віталіна Пугач каже, такі майстер-класи популяризують сферу юриспруденції. От саме найкраще зустрічі такого рівня, вони проводяться для студентів, дуже сильно заохочують, вони бачать, як саме та сфера, яку вони обрали, як вона працює в практиці. Ну і відповідно досить такий великий плюс – це від того, коли студенти працюють вже в після третього курсу практичної галузі. Тобто вони, отримуючи той чи інший досвід, вони вже бачать себе, свій потенціал і далі працюють над собою. Такі зустрічі з фахівцями профільних відділів представники обласного управління юстиції будуть проводити і в навчальних закладах міста. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Поки це вся інформація, більше о 17-й. Дочекайтеся.